Музика, танці, гості з різних куточків України та багато драйву. У селі Підлуцькому офіційно розпочався фестиваль «Бандерштат». Десятки гостей досі стоять у черзі перед входом, очікуючи, коли охорона перевірить їх квитки та видасть браслети. Стартував «Бандерштат» із вутірок, бесід з відомими людьми. Спікером однієї з них став Юрко Журавель, лідер гурту «От Вінта» та ілюстратор. Каже, що на гутірках виступає вже не вперше, і такий формат запитання-відповіді йому дуже подобається, як і сам фестиваль. Є люди, які цікавляться літературою, малюнками, українською анімацією, кіно, тобто це здорово. Після моєї гутірки я вже розслаблюся, тому що я поки що напружений, а там вже я почну відриватися по повній. Вже 17-ї години почала діяти основна сцена. Відкрив фестиваль молодий український гурт «Арлет». Паралельно запрацювала урбан-сцена. Її облюбували любителі важчої музики. Неподалік від урбан-сцени розмістили наметове містечко, де активно заселяються гості фестивалю. Визнають, що «Бандерштат» має особливу атмосферу, передусім тому, що тут заборонено вживати алкоголь. З гарними сподіваннями приїхали зі Львова. Відкликачі тільки хороші, тому і приїхали. Я приїхав з Києва вже не в перший раз. Дуже цікава атмосфера, культурна, великі сцени, саме українська музика, яка, ну, мені здається, має бути підтримана зараз саме нами. З кожним разом рівень вище і вище. Тут однозначно. Пам'ятаю, як починалися перші, і як зараз, це просто не порівняти. «Бандерштат» триватиме ще протягом 4 і 5 серпня. Зі сторони парку на територію можна потрапити через понтонний міст, який встановили напередодні спеціально для фестивалю.